Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал The Beggar Guardsman. І я зарані вибачаюся за свій не дуже презентабельний вигляд, але як завжди, коли я хочу випустити не дуже свіжі новини, дідусь Нургл до мене приходить в гості і хоче мене зробити плагмаріном. Але все ж таки, давайте повернемось до наших не найсвіжіших новин. І в сьогоднішньому випуску ми оглянемо декілька з них. Першою новиною, якою би я хотів з вами поділитися і яку хотів би з вами оглянути, це презентація нам Games Workshop нових мініатюр для Єресі. Ну, як сказати презентація? Вони нам засвітили силуети цих самих фігурок. Але, тим не менш, пильні очі знавців Єресі Горуса одразу впізнали, що нам показали. І першою мініатюрою фактично став той самий облоговий тяжкий танк Тайфун, який вони, до речі, в цьому самому відео трошки раніше показали. Тому я не дуже зрозумів, навіщо оцей весь прикол з його силуетом. Тим не менш, я можу помилятися, як і більшість тих, хто вже дивився це відео і теж подумав, що це Тайфун. Бо також на базі цього самого вендрейдера Протеус була друга бойова машина, вбивця танків Цербер. Хоча мені все ж таки здається, що це той самий Тайфун. Далі в нас йде аналогічна новина з аналогічним відео з силуетами фігурок, тільки вже на цей раз для 40К. І тут впізнавати силуети фігурок було дещо тяжче. І зараз самі зрозумієте чому. Першим силуетом, який нам показали, скоріш за все, є силует фігурки для тих самих збочених садомазохістичних ельдарів. Ну, або темних ельдарів. Це зрозуміло по тих самих шипах і гачках на його типово ельдарській броні. Також ми бачимо в нього схожу на сюрюкен катапульту пушку та якусь незрозумілу пташку на руці. Подивимося, як ця фігурка буде виглядати вже на релізі. Далі нам показали силует явно фігурки нового арбітратора. Тут навіть нічого не буду пояснювати, бо це і так все видно на цьому силуеті. І тут в мене тільки одне питання. Чи цей реліз арбітраторів буде пов'язаний з кіл-тімом виключно, чи це все-таки буде для великої ваги? Наступним нам показали силует якоїсь незрозумілої і досить масивної хріні. Єдиний елемент, який я впізнав, це ті самі клинки, які мають типово дарк-ельдарську форму. Але я не впевнений. Ну, а наступний силует, який нам показали, це 100% Тау. Це 100% Battlesuit, і судячи з клинка, який він тримає в руці, це 100% Фар Автономна Республіка Сайт. Ну що ж, я можу поздоровити тих, хто грає за Тау, а точніше за анклав Фарсайта. Ну і остання мінька, яку нам засвітили, це черговий примаріс в МК-10 арморі з якоюсь невідомою ручною вундервафлею, яка в черговий раз пошле в сраку весь ігровий баланс настільної ваги. Далі нам показали якесь незрозуміло що, з незрозуміло якою броньою, з незрозуміло якою зброєю. Ми точно бачимо там якісь кігті і якусь наручну зброю. І як мені особисто здається, це Асасін Кулексус. Хоча я можу і помилятися, хоча це Єресі, тому я не зовсім розумію, що там ще може бути. Наступним силуетом, який нам показали, мені видається, був саме Бібліарій Легіонес Астартес. Чому я так думаю? Тому що є впізнавані риси. Психопосох, є психокапюшон, і, як мені здається, ну, нічим іншим це бути не може. Останнім силуетом, який нам показали, є силует Астартес в МК-6 арморі, що видно по отакому чіткому носові на шоломі, на джетбайку. І, як мені здається, це буде теж загальна мініатюра для Єресі Горуса, для кожного з легіонів. Хоча, як ви всі пам'ятаєте, МК-6 армор міг бути тільки у лояльних легіонів Астартес, про що ГВ, як мені здається, вирішило просто не згадувати. Як мені здається, досить непогана підбірка фігурок для Єресі Горуса. Хоча в мене виникають питання, чи це розраховано на якийсь короткий період 2023 року, чи на цілий 2023 рік, бо все-таки це Єресь, а не 40К, і тут оновлення і нові мініатюрки виходять доволі рідко. Наступна маленька новина, якою я хотів би з вами поділитись, це новий апгрейд-пак для Єресі Горуса, а саме для Альфа-Чіф. І мені здається, цей апгрейд-пак може стати на один щабель по якості з апгрейд-паком для Саламандр, для Залізних Рук та для Тисячі Синів. Одним словом, один з найкращих апгрейд-паків для Єресі.
Наступна новина, якою би я хотів з вами поділитись і яку я хотів би з вами оглянути, це той самий апгрейд-пак для кадіанців, який я, на жаль, не зміг втиснути в останнє своє відео про всі оновлення для імперської гвардії. Для тих, хто пропустив, спочатку з'явився злив, а саме фотки з eBay з цим самим набором, після чого ГВ, як завжди, вирішило швидко-швидко його презентувати. І викотили нам цю новину на своєму сайті Warhammer Community. І цей апгрейд-пак насправді колосальний, бо в ньому є купа всього, різні цікаві речі. І багато з них ми вже бачили опосередковано на різних фотках, що були у різних новинах відносно імперської гвардії. Тут ми бачимо і ручний стабер, і купу різноманітних голів, в шапочках, в кепочках, і в шоломах з газовими масками, і каністри, і мішочки, і багато-багато всього іншого. Особисто для мене найулюбленішим біцом з всього цього набору є та рука з сокирою. Вона просто мега епік. Я б оцінив цей колосальний апгрейд пак на 9 валараків з 10. Мені здається, він цього заслужив. Ну і остання на сьогодні новина, але не остання за своєю важливістю. Це новина про те, як ГВ знову намагається всім впихнути фігурки, які в них явно погано продаються, і рубанути на цьому бабла. Причому рубанути їх в найогидніший спосіб. Так, я говорю про ті самі лутбокси. Так, вони їх не називають лутбокси, але ми всі з вами знаємо, що це лутбокси. І пояснювати, що це таке, нема сенсу. По суті своїй, ці лутбокси від ГВ не відрізняються від будь-яких інших лутбоксів від будь-якої іншої фірми. Вони ГВ пропонують вам всліпу віддати гроші за один з трьох різних наборів, тобто лутбоксів, і отримувати рандомні набори або з АОСу, або з 40. І мотивують вони це тим, що є люди, в яких є багато різних мініатюр, чи то художники, чи то люди просто збирають різні армії, колекціонери, і вони вже не можуть визначитися з тим, що хочуть збирати, і в такий дуже дивний і збочений спосіб ГВ вирішило їм допомогти. Одним словом, старе як гівно мамонта кидалово у виконанні від Games Workshop. Браво! Це нове дно. І на цьому в мене сьогодні все. Якщо вам сподобався цей випуск не найсвіжіших новин, то переходьте вниз під відео, пишіть свої коментарі з питаннями чи ствердженнями, я почитаю. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, та якщо по можливості у вас є сили та бажання, поширте це відео в своїх соцмережах. І не стомлююсь повторювати, не забувайте донатити на наші суперкруті та непереможні ЗСУ. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал The Bigger Guardsman. До зустрічі!